Небезпечний Дельта Плюс – це один із нових штамів COVID-19. Він шириться світом. Учені вважають, що він заразніший та стійкіший до вакцин. Про це та про те, коли в нас почнуть видавати ковід-паспорти, дивіться сьогодні у ток-шоу «Акцент» на каналі НТН. Пандемія коронавірусу. Нові мутації. Нові загрози. Штам Дельта, який вчені назвали домінантним, мутував. Чим небезпечний Дельта Плюс? Та чи дійде до України? Пандемія у ток-шоу «Акцент». Чи дієва вакцина проти мутованої корони? Та хто і коли зможе отримати ковід-паспорт? О 23-й на НТН.